Тоді можемо розпочинати. Доброго дня! Це освітній курс «Кримські татари. Історія, культура, мистецтво», підтриманого Українським культурним фондом. І це цикл дистанційних уроків історії, культури і мистецтва кримсько-татарського народу. Це третій дистанційний урок, і він сьогодні в нас в новому форматі. Сьогодні в мене є гість, справжній експерт. Справжній експерт – це... Одну секунду. У нас є справжній експерт, це Андрій Валерійович Іванець, кандидат історичних наук, член вченої ради науково-дослідного інституту українознавства, кримчанин, публіцист і громадський діяч. Вітаю вас, пане Андрію. Доброго дня, наших глядачів. Сьогодні ми будемо говорити з вами про анексію Криму, будемо говорити з вами про тяжкі події 18-го, 19-го, а також початку 20-го століття. І саме якраз з вами, одну секунду, і можемо, в принципі, починати. Дистанційний урок номер 3, тема «Анексія Криму 1783 року. Причини і передумови і наслідки знищення Кримськотатарської держави. Кримськотатарська революція початку 20-го століття». Пане Андрію, одразу ж до вас питання. На минулому році ми говорили про анексію Кримського, по суті, ханства, про знищення Кримськотатарської держави і яка доля спіткала останнього кримського хана Шахіна Герая. А що було далі? Чи вже не було жодного хана, чи може претендента на ханський престол? І чи змогли потім відродити кримські татари свою державність вже в умовах російської окупації? Це, до речі, цікава і така малопопуляризована історія. Подальша доля роду Гераїв. Ми знаємо, що після анексії Кримського ханства безпосередньо з Криму нащадки ханського роду було змушені виїхати. Вони виїхали в Османську імперію. Але деякі представники ханського роду вони продовжували боротьбу. Наприклад, в 1783-1789 році Бахадир Герай підняв повстання і, спираючись на партизанські війська із нагайців, із адигів, абазидів, точніше сказати, він вів боротьбу на Кавказі. Але ця боротьба для нього завершилася трагічно із неочікуваного боку. Він був схоплений і страчений, власне, представниками Османської імперії. Це сталося 1789 року. Чому саме тоді? Бо йшла в той момент османсько-російська війна, і ханський уряд визнавав, отаманська порта визнавала ханами кримськими представників ханського роду, які правили в західно-північній частині колишнього ханства, тобто в Буджаку і Елісані. Але в Криму вони не були. В Криму вони не були, але це були спроби відродити Кримське ханство. Власне, чому Османська порта почала цю війну з Російською імперією? Катерина II здійснила таку політично-пропагандистську акцію в 1787 році. Вона виїхала із Великим почтом, із іноземними дипломатами, і по дорозі зустрічалася з королем Речі Посполитої. В Києві зустрілася навіть з імператором Австрійської імперії Францем Іосифом, і вони разом вирушили в Крим. І Катерина II демонструвала представникам європейських держав, що ось нова провінція знаходиться вже під її опікою, і всі йде процвітання. І це була дуже велика така пропагандистська акція. У нас її так неоковирно порівнюють із туризмом. Дехто навіть поспішає оголосити це початком туризму в Крим. Так ось цей туризм в лапках, звичайно, він коштував в казні російській 15 мільйонів рублів. Весь російський бюджет річний, от в ті роки 80, він складався приблизно там 35-40 мільйонів. Тобто фактично, як ви кажете, це половина державного бюджету Російської імперії? Ну так, це може трошки менше, але це дуже великі кошти були витрачені, тому смішно казати про якийсь туризм. Це чітка пропагандистська і політична акція
по освоєнню нових територій. І головне, от, з нею поїхав в Крим Франц Іосиф, австрійський імператор. Катерина II намагалася його залучити до так званого грецького проєкту ще за кілька років до анексії Криму. Десь перша така пропозиція австрійського монарху розділити Отоманську імперію надійшла приблизно в 1780 році. Росія хотіла, і монархи, знищити Отоманську імперію, захопити Константинополь, давня мрія, відродити Візантійську імперію і посадити на престол візантійський нащадка правлячого в Росії династії. І от до цього проєкту Катерина хотіла залучити Франца Іосифа. І вони, коли їхали в Крим, то в європейській політиці розуміли, що це дуже серйозна акція, і що це провокація, власна така на дії у відповідь з боку Туреччини. І так і сталося. До речі, трошки підписували Катерині II картинку. В принципі, з точки зору піару було зроблено максимально. Будувалися нові споруди, було збудовано флот і продемонстровано тим супутникам російської імператриці. Але йшов і зворотній процес. Значна частина кримських татар хотіла залишити Крим, а в той момент, одразу після анексії, більшість кримчан і були кримськими татарами, 90% населення були представниками корінного народу. І от частина цих людей заборонялися виїздити, і вони прямо під час поїздки Катерини II в Крим, вони кидали їй в карету ці документи з проханнями про виїзд з Криму. І це було сприйнято дуже негативно. Кілька тисяч людей були просто заслані із Криму, в них було забрано майно, от ті якраз, які зверталися з такими проханнями, а це були непрості люди, зазвичай це були там мурзи, якісь люди із привілейованих, багаті люди, кримські татари. шарів населення. Я хотів спитати, ви самі вже згадали цю тематику про виїзд кримських татар з Криму вже після анексії Кримського ханства. Чимало істориків дотримуються думки, що це була, по суті, перша велика хвиля еміграції кримських татар за кордони Криму. Чи погоджуєтесь ви з цією тезою? Якщо так, чи є якісь числа, скільки кримських татар тоді виїхало за межі Криму? Ну, я однозначно погоджуюся, і думаю, будь-який історик, навіть поверхово знаючи історію Криму, погодиться, що це був перший такий масштабний демографічний удар по кримсько-татарському народу. Дуже багато виїздило кримських татар, з цим погоджуються всі дослідники. Дискусія ведеться лише про кількість людей, які проживали в Криму, бо ми знаємо, до російсько-турецької анексії Криму розмови про те, що в Криму було 400 тисяч осіб. Але вже після війни 1768-1774 року людей в Криму ставало все менше і менше. Люди просто виїздили, бо йдуть бойові дії. В яку країну більше всього виїхало кримських татар на той час? Так ось після анексії Криму саме ситуація взагалі змінилася. Да? Кримські татари потрапили із своєї держави, потрапили в Російську імперію, який правив монарх, який одночасно очолював православну церкву. Хоча оголошувалася терпимість до мусульманства, але все одно це інший цивілізаційний простір, знищена державність, і почалися утиски на соціальному рівні, бо у кримських татар існувало кілька варіантів землекористування, земельної власності, а тут прийшли нові порядки, і відповідно до нових порядків у корінних кримчан часто не було документів. Вони не знали російської мови, не знали російських законів, і в них почали вилучати цю землю і роздавати її фаворитам, царським новим поселенцям, російській знаті і лояльним мурзам і мулам. І це створювало велику соціальну напругу. От весь цей комплекс проблем, вони призвели до того, що багато кримських татар заважало виїхати в Отоманську імперію, до Отоманської порти. І за оцінками, наприклад, історика
Богдана Короленка виїхала від 90 до 120 тисяч кримських татар. Це дуже значна цифра, бо є оцінка, що в Криму на момент анексії безпосередньо на Кримському півострові проживало десь порядка 230 або 300-350 тисяч осіб. І ось ми бачимо, що 90-120 тисяч виїздить. Це однозначно дуже великі втрати для народу, причому виїздили в першій імміграції чимало саме представників еліти, представників привілейованих станів, а це ті стани, які ще й підтримували культуру. Відповідно, це удар і по культурі, і по політичному життю, по суспільному життю того часу. І ця еміграція, вона, на жаль, так переросла. Вона посилилась, до речі, після російсько-турецької війни 1787-1791 років, яка розпочалася після, в кавичках, в лапках, поїздки Катерини II в Крим. Після того Османська імперія оголосила війну, і однією з цілей було відродження Кримського ханства. Але Туреччина програла, і під час війни знову насильства вилучалися зброю кримських татар, були ідеї виселяти з узбережжя кримських татар, і тому нова хвиля імміграції вона відбувалася. В історіографії присутній такий термін, як «чорне століття». Чи вам відомо про такий термін і що він взагалі означає, може розповісти для наших слухачів? Так, в історіографії вже, власне, утвердився чимало. Хан Краму, наскільки я пам'ятаю. Так, це історик із Туреччини, кримсько-татарського походження хан Керемли, він назвав чорним століттям період в історії кримсько-татарського народу, який розпочався з моменту анексії Кримського ханства в 1783 році і продовжився до 1883 року. Що говорить нам ця назва, це така метафора «чорне століття»? Вона, власне, говорить про те, що політика Російської імперії призвела до того, що кримсько-татарський народ, він опинився в такій глибокій етно-соціодемографічній кризі. Можливо, для когось такий важкий термін. А якщо простими словами, наприклад, для дітей, щоб вони зрозуміли, що це. Якщо сказати простими словами, то попри всі декларації російської влади на початках після знищення Кримського ханства, що буде повага до кримських татар, що будуть поважатися традиції, релігія, виникло зразу чимало труднощів для кримських татар у Російській імперії. Ми вже говорили про процес обезземелення, тобто вилучалися землі. Іноді землі вилучалися силою. Наприклад, Мордвінов отримав документи в Петербурзі на землю у Байдарській долині, були направлені наприкінці 18 століття жандарми, солдати, вони оточили 12 сіл і сказали людям виселятися. Просто так. Тобто люди які жили там століттями в цих селах, але в них не було за російським законодавством документів. І от вельможа російський отримав, зокрема, там ці землі, і з допомогою просто сили людей викинули із їх власних домівок. І такі випадки траплялися неодноразово. Теж показовий випадок з Мордвіновим був, коли він отримав документи на землю в межах сучасної Ялти, це сели Айвасіль, сусіднє ще одне село кримсько-татарське, на землі фактично, на яких жили і працювали кримські татари. І от місцеві кримсько-татарські представники кримсько-татарської громади, вони подали в суд і судилися з Мордвіновим, потім з його нащадками з кінця 18 століття по 1920 рік. Майже скільки це? Це понад 100 років йшов судовий процес. Чим закінчився? Закінчився він взагалі тим, що прийшли більшовики, цю землю вилучили все одно у всіх. Але сам факт, що
земля вилучалася, і в судах простій людині знайти в російських судах було дуже важко. Навіть російський прокурорський нагляд 19 столітті робив висновки, що дуже часто в Криму порушують закони чиновники і судді. Ну і це все дуже негативно впливало на права кримських татар. На початку 19 століття, в першій половині 19 століття, з одного боку Російська імперія затвердила через майже 40 років в 1831 році документ про таврійське управління з діяльності. Але з іншого боку, російська влада обмежувала, наприклад, виїзди до Туреччини. Люди, які отримували духовну освіту в Османській імперії, вони не могли отримувати посади в релігійних установах на території Російської імперії. Ті, хто люди здійснювали хадж, а це один з обов'язків за релігійними нормами, вони підпадали під підозру, часто не видавалися паспорти або затягувалися питання, тобто були ще проблеми в релігійній сфері. Кримські татари вже з кінця 18 століття, власне, з 1784 року не очолювали навіть адміністрацію кримську або тих адміністративно-територіальних одиниць, до яких входив Крим. Останній такий, хоч формальний урядовий орган був Кримський земський уряд 1783-1784 року, в якому були представлені кримські татари. А далі була утворена Таврійська область, на чолі її поставлений був російський генерал Василь Каховський. І як представники корінного народу вже не керували адміністративно-територіальними одиницями, які були в Криму або до яких входив Крим, хоча продовжували до кінця 19 століття бути більшістю в Криму. Так? Це говорить нам про що? Про те, що була політична дискримінація, тобто впливати на буденне життя, на вирішення проблем народу було за таких обставин дуже важко, а в багатьох моментах просто неможливо. Пане Андрію, ви вже сказали про демографічну ситуацію. Частково, я хотів перепитати щодо цього розділу, якраз дуже цікаво. Переважній більшості все одно в Криму тоді жили кримські татари. Але як вже після анексії і володарювання, так би мовити, Кримським півостровом Російської імперії, як змінювалася ця демографічна ситуація на Кримському півострові? Запрошувалися російські переселенці і іноземні колоністи в Крим з кінця 18 століття. Створювалися для іноземних колоністів досить пільгові умови, тобто надавалися великі земельні ділянки. Які забиралися від кримських татар, мабуть, ті самі земельні ділянки? Так, це земельні ділянки, які були в ханському домені, вони перейшли до російської казни, які забиралися у кримсько-татарських власників по-різному, іноді такими незаконними способами. Причому Татлебін писав, що в 1860 році, що, наприклад, в першій половині 19 століття всі землі майже належали кримським татарам, а на 1860 рік вже більшість цих земель перейшла в інші руки, користувалися тим незнанням законів, незнанням російської мови, чесністю кримських татар, які іноді просто змушували підписувати документи, які вони не знали, а потім за певний час приходив новий власник і казав, ось у мене документи. Тим паче, вся документація, вона була російською мовою, а тоді кримські татари не володіли взагалі. Так, тоді більшість кримських татар мовою. І з кінця 18 століття в Крим переселялися солдати, священники, різні представники різних конфесій із внутрішніх російських губерній. Тобто йшов завоз і стимулювання переселення в Крим нових поселенців, але цей процес йшов дуже непросто і дуже небагато людей на початках заїжджало. Ну, ще напередодні Кримської війни в Криму проживало близько 80% кримських татар, там 70-80%.
перед Кримською війною. перед. Перед Кримською війною українців було 7%, росіян було 6 з невеликим, ну, тобто менше 7%. І, тобто кримські татари становили більшість, попри те, що хвилі міграції вони відбувалися і в першій половині 19 століття. Але от справжня така демографічна катастрофа почалася ще під час Кримської війни і продовжувалася до 60-х років. Кримська війна була, власне, такою чужою війною для кримських татар. Це була Російська імперія напала на Туреччину, зайняла частину володінь Балканських, Молдову і Валахію, але Туреччину підтримали Велика Британія, Франція, Сардинія, і вони висадили війська у вересні 1854 року в Євпаторії, які пізніше перейшли до Севастополя, і Севастополь був в осаді і впав в 1855 році. Більша частина опинилась в руках союзних військ. Росія програла, їй заборонили тримати флот на Чорному морі і військову базу на Чорному морі. Але в ході всіх цих процесів частково розігрувалася кримсько-татарська карта. Приїхав з допомогою французів у вересні один з представників ханського роду, його частково підтримала деяка частка кримських татар, були повстання від Євпаторії до Перекопу, але більшість не підтримувала. Те ж саме Таврійське Магометанське духовне правління сказало, що вони його не підтримують, намагаються Північної Таврії, сказали, що підтримують. Але те, що в Криму опинилася така кількість військ, це понад 100 тисяч союзних військ, ще російські війська, бойові дії, тиск, там такий, це можна назвати, там, викрадалися кримські татари, вимагалися з них викуп, якщо вони не платили, то їх оголошували там шпигунами. Окрім того, неможлива економічна була нормальне життя, коли така кількість військ, подводна повинність і так далі. Насильство, економічні труднощі. І вже з кінця 1854 року починається виїзд кримських татар до Османської імперії, і він продовжується дуже інтенсивно в 1855 році. Ми знаємо, що лише з Євпаторії виїхали до 7 тисяч кримських татар, а із інших регіонів виїздили. А ще й російська влада підняла питання, представники російської влади, що давайте подумаємо про виселення кримських татар. Це теж хотів. Всі ці відомі радянським громадянам такі пропагандистські заяви, що кримські татари зрадники, що потрібно їх виселити, вони вперше так опробувані були під час Кримської війни. Тоді цивільний губернатор Таврійської губернії, він же військовий губернатор Сімферополя Адлерберг, підозрював кримських татар у зраді, про це казав, що треба виселяти кримських татар із Криму. Але в той момент навіть сам головнокомандуючий російськими військами-меншиками він це спростовував, забороняв підлеглим вести такі розмови. Але навесні 1855 року, коли вже тисячі кримських татар виїздили з Криму, це турбувало владу Таврійської губернії, як реагувати на ці процеси. І вони звернулися з запитом до Петербургу. В Петербурзі сидів новий цар. Микола І помер, або є інша версія, що він здійснив акт самогубства, бо програв Кримську війну, а вважав він взагалі Російську імперію військовою державою. Це була його така особиста поразка. Вона точно емоційно якби нанесла по ньому удар, ця поразка. І от новий цар Олександр II. І він дає таке пояснення, що, в принципі, давайте скористаємося цією ситуацією і не заважаємо виселенню кримських татар. Коли в самодержавній Росії цар робить такі заяви, то це вказівка до дії для державного апарату. І ця думка нового самодержця, вона була доведена до Кабінету міністрів, до влади Таврійської губернії, повітів у Криму. Причому вона була доведена вже в такій формі, що генерал-губернатор Новоросії Строганов, він повідомив, що будемо заважати виїзду зловредного населення. Вже тут були такі негативні оціночні
судження. І фактично ми бачимо, що ситуація для кримських татар погіршилася. Ну, наприклад, в Криму компенсували збитки населенню. Так ось кримським татарам компенсували в кілька разів менше грошей, ніж іншому населенню. А це вже економічна нерівність, економічний удар. Плюс в 1859 році в Крим приїхали ті люди, переселенці з Північного Кавказу, які їхали в Османську імперію. Це теж було таким просто одним з пускових гачків додаткової хвилі міграції. І в 1860-1862 роках ми бачимо, як спустили просто майже 700 сіл, 680 сіл, понад 300 з них цілком спустили, з них виїхали кримські татари. З Північної Таврії також Нагаї виїздили. Лише в 1860-1862 році виїхало понад 192 тисячі осіб із Криму і з Північної Таврії. Це цифра для того часу дуже велика. Якщо загалом подивитися, то з 1854 по 1863 роки приблизно 2/3 кримських татар залишили свою батьківщину і виїхали. Причому це виїзд відбувався теж драматично. Є інформація, що десь 60 тисяч осіб просто по дорозі через складнощі загинули. І тих, кого переселяли, їх переселяли в Османській імперії, в внутрішній області Анатолії, де облаштуватися було важко, і в Давруджу переселяли, це такі східні Балкани. Там теж було непросто переселятися, тому це надзвичайно драматичний процес. І от саме після того кількість кримських татар впала і в абсолютних цифрах, і у відносних цифрах в Криму, а російський уряд стимулював переїзд нових переселенців, нових колоністів. З інших губерній, я так розумію. З інших губерній і з-поза кордону, наприклад. Да, там стимулювався приїзд німців, переїздили естонці, східнослов'янське населення, євреї переселялися в Крим. І таким чином в результаті політики Російської імперії ми бачимо, що на кінець століття змінилося співвідношення між різними етнічними спільнотами в Криму. Кримські татари вони складали за переписом 1897 року ще більшість в Криму, десь 35%, але вже відносно. Да? Тобто, якщо всередині 19 століття ще більшість абсолютно, понад 50% населення, то тут вже демографічна тенденція така, що зменшується кількість вага кримських татар у кримському населенні. От, власне, це один з результатів того чорного століття, да, коли люди виїздили, вивозили ці культурні цінності, неможливість підтримувати культуру, освіту на тому рівні, який був, обезземелення селян, вилучення вакуфних земель. Це теж була велика проблема. Вакуфи, скажімо, для наших глядачів, це те майно, гроші, земля, яка передавалася мусульманам на благодійні цілі для підтримки, ну, наприклад, шкіл, мечеті, такі є мусульманських обителі, на інші благодійні цілі. І оце воно допомагало підтримувати релігійне, культурне, освітнє життя татар. На початку 19 століття було 300 тисяч десятин вакуфів в Криму. Через 100 років, на 1917 рік, їх лишилося лише 80, ну, близько 88 тисяч десятин. Тобто зменшилася кількість в понад 3 рази. І така сама ситуація була драматична для кримськотатарських селян, тому що в їх руках кримськотатарських землевласників було на початку 19 століття десь 600 тисяч десятин, а перед революцією 17-го року 145 тисяч десятин. Тут теж в 4 десь рази, да, зменшилася кількість землі в руках кримських татар. От, власне, тому ми говоримо про чорне століття. Дякую. Я нагадую, що це дистанційний урок
Сьогодні ми говоримо з Андрієм Іванцем, відомим кандидатом історичних наук, українським істориком, громадським діячем, активістом. Ті, хто тільки що доєдналися, ми говорили саме про анексію Криму, про наслідки анексії Криму 1783 року Російською імперією. І зараз до вас, пане Андрію, в мене наступне питання. Ось ми вже дійшли до кінця ХХ століття, і ми всі вибачте, 19 століття, і ми з вами знаємо, що після реформ Олександра II, після контрреформ Олександра III, все одно суспільство в Російській імперії, воно почало політизуватися і почали лунати, по суті, такі революційні думки. Чи були такі революційні думки серед спільноти кримських татар? Чи була тоді вже вирощена нова політична еліта кримськотатарського народу? І після цього я хотів би перейти плавно вже до кримськотатарської національної революції. Власне, от чорне століття, умовно, ми, історики, можемо сказати, що закінчилося в 1883 році. І от такою символічною датою, про яку можна казати, як про новий період в історії кримських татар, є 22 квітня 1883 року, коли Ісмаїл Гаспринський у Бахчисараї почав видавати газету «Тарджиман», переводчик тюркською і російською мовами. Чому ми можемо говорити про те, що почався новий період в історії кримськотатарського народу, хоча продовжується безземелення, утиски в релігійній сфері, навіть ще кілька, хоч менших, але хвиль виїздів в кінці 19-го, початку 20-го століття ми спостерігаємо. Тому що починаються процеси оновлення життя кримських татар. Кримсько-татарська інтелігенція, яка народжувалася, вона висуває нові способи дії, пропонує оновлення життя кримських татар. І такою найпотужнішою фігурою цього періоду був, поза сумнівами, Ісмаїл бій Гаспринський, який народився на Південному березі в 1851 році. Він навчався спочатку вдома, потім в Сімферопольській гімназії, потім в Воронежському, Московському, з таких середніх військових навчальних закладів. Але далі він виїздив за кордон, провів в 1871-1874 роках навчання, слухав лекцію в Сорбоні, був секретарем Івана Тургенєва. І далі він поїхав в Османську імперію, знову ж таки для того, щоб набути нових знань, навіть хотів там продовжити навчання, чого йому не дозволили. І ось він повертається в Крим, сповнених нових ідей, нового бачення, і хоче принести користь власному народу і оновлення взагалі тюрксько-мусульманського світу. От з цією метою він засновує типографію у Бахчисараї в 1882 році і кілька років домагається від влади Російської імперії, щоб йому дозволили видавати газету для тюрків. І ось нарешті в рік сторіччя анексії Криму, приєднання, як тоді казали, до Російської імперії Криму, йому дозволили видавати цю газету. Газета лояльна до влади Російської імперії, але вона приносить нові думки в тюрко-мусульманську спільноту про те, що необхідно по-сучасному навчатися, що потрібно засвоювати нові технічні знання, що необхідний діалог між тюрками і слав'янами, що необхідно оновлювати методи навчання, необхідно поважати жінок. Тобто він розпочинає пропаганду ідей, як можна зробити тюрко-мусульманські спільноти більш сучасними, вивести їх з кризи, бо у порівнянні із багатьма європейськими народами тюрко-мусульманська спільнота знаходилась, різні народи, в кризовому стані. Більше того, він є одним з головних пропагандистів і символів джадідізму. Усул аль-Джадід – це в перекладі з арабської новий метод, це новий метод навчання в школах. От в Криму було багато мектебів і
медресе, але вони викладали ще за старими методиками. Це була богословська освіта, це було навчання арабській мові, це такі схоластичні науки. І на другу половину 19 століття це вже не відповідало потребам суспільства. Воно не давало можливості конкурувати із сусідніми етнічними спільнотами. І він пропонує використовувати нові методи навчання, звуковий метод навчання, наприклад, арабській мові. Якщо до того Мектеб медресе займала десь 7 років навчання арабській мові, то тепер з допомогою нового методу можна навчити арабській мові лише за 2-3 роки. І отой вивільнений час Каспринський пропонує використовувати, і сам дає приклади, як це робити. Відкриває, зокрема, школу новометодну в Бахчисараї в 1884 році для викладання загальноосвітніх дисциплін, для викладання турецької, російської мов, інших мов. І це вже дійсно допомагає молодим мусульманам, молодим тюркам. Тут мова і про кримських татар, і про багато інших народів. От газета «Терджеман», вона користувалася величезною популярністю. Це фактично була єдина і провідна газета 2 десятиліття для всіх народів тюрко-мусульманських Російської імперії. І Каспринського називали батьком нації казанські татари, і так могли про нього дуже шанобливо відгукуватися азербайджанці, там представники багатьох інших спільнот, тому що Терджеман виписували і в Поволжі, і в Приураллі, і в Центральній Азії, і на Кавказі. А статті з цієї газети передруковували фактично від Північної Африки і до Далекого Сходу газети, бо таким авторитетом користувалася ця газета. Але те, що пропонував Каспринський, це такий ліберальний реформізм. Він хотів якраз реформувати спільноту з допомогою просвіти, з допомогою засвоєння європейської науки, знань, поєднання їх із мусульманськими і тюркськими традиціями. І були люди в кримсько-татарській спільноті, які вважали, що цього недостатньо, що всіх проблем неможливо вирішити лише з допомогою ліберально-реформістського підходу. І пропонували більш радикальні способи дії. Ось, власне, піонером такого підходу можна назвати Асана Нурі. Це також виходець із Південного берега. Він народився в середині 19 століття в селищі Ай-Василь, сучасне, вже входить воно в межу сучасної Ялти. Його батьки вивезли в Туреччину, там він навчався, там він розпочав державну службу, потрапив в оточення реформатора, конституціоналіста Мідхат Паші. І коли в Туреччині, до речі, раніше, ніж в Російській імперії, запровадили Конституцію вже в середині 70-х років, але потім настала реакція, Конституцію скасували, і в цей момент прихильників Мідхат Паші почали переслідувати, і Асан Нурі, він повертається в Крим. Він приїздить в Крим, він, за деякими даними, навіть стимулює, так би мовити, пропонує Каспринському видавати газету, був один із тих людей, які його підштовхували до цього, але розходиться з ним далі у методах. Він більш радикально налаштований критично до російського самодержавного режиму і засновує в 1897 році товариство Неджат, Спасіння, яке ставить якраз завдання звільнення кримсько-татарського народу. Воно проіснувало десь до 1907 року, хоча сам Нурі помер в 1903 році. Але до нього був залучений Асан Сабрі Айвазов, і от після смерті... Ми потім трохи поговоримо, що звичайно. Цей яскравий суспільно-політичний і культурний діяч, він продовжував певний, і просвітник теж продовжував цю діяльність. Асан Нурі, до речі, навіть він намагався також викладати нові методи школи, створював такі школи, але йому російська влада заборонила це робити і навіть позбавила його на певний час волі, він перебував в тюрмі, і тому далі він формально займався, там тримав кав'ярню, але дуже велику увагу він, власне, приділяв суспільно-політичній боротьбі і просуванню таких нових, більш радикальних ідей в кримсько-татарське суспільство.
Але от по-справжньому політизація кримськотатарського руху вона відбулася трошки пізніше, після Асана Нурі, коли в Російській імперії спалахнула перша революція 1905-1907 років. От тут і суспільно-політичне життя кримських татар, яке було підготовлено вже діяльністю Ісмаїла Гаспринського, вже видавалися виросли на його методиках, на його концепції, і зараз на його ідеях, на газеті «Терджеман» навчалися хтось вже в новометодних школах. Фактично підросло нове покоління з 1883 року до 1905 року, нове покоління кримськотатарської інтелігенції, людей, які вже готові були висувати політичні програми і боротися за політичні завдання. І виникає дві течії в кримсько-татарському національному русі. Одна така ліберально-демократична, його очолює, звісно, Ісмаїл Гаспринський. Він бере участь і навіть головує на деяких загальноросійських мусульманських з'їздах, створюється організація Бютюн Росієї Діфак Ель-Муслімін, це Російський союз мусульман, він входить до його керівництва, в Криму утворюється його філія цієї організації. Це таке ліберально-демократичне крило, близьке до кадетів. Кадети виступають нерідко як партнери на тому етапі тюрко-мусульманських таких ліберальних реформістів. І одночасно виникає нове явище, воно до певної міри продовжує, звісно, традиції Асана Нурі, але просто стає більш потужним. Виникає течія молода татар. Це нова кримськотатарська інтелігенція, яка об'єднується в гуртки в Карасу-Базарі, в Євпаторії, в Ялті, в Сімферополі, в інших населених пунктах. І оці молоді люди, вони вже хочуть не просто реформаторства, вони хочуть вирішувати питання соціальні, вони, схиляючись до соціалізму, до демократії, вони так само, поділяючи такі солідарність тюрко-мусульманську, але вони більший наголос вже роблять на інтересах саме кримських татар.